Збірна України з футболу вступає в боротьбу за вихід у чемпіонат світу. Жовто-сині до першої гри підходять як з новим головним наставником, нині ним став Андрій Шевченко, так і з оновленим складом. Рекордне кількість гравців визвано 32 чоловіка. Єдине, Женя Хачередьон приїхав. Он был сегодня на теории, мы с ним пообщались, все нормально, но он еще не готов, поэтому, скорее всего, он покинет лагерь сборной. И те игроки, которые останутся, уже непосредственно будем готовиться. Количество игроков, большое количество, связано с тем, что, во-первых, нам надо посмотреть новых кандидатов. Второе, моя задача – это создать конкуренцию. Окрім того, серед викликаних гравців є й новачки – двоє нападників – Баланюк і Довбик. Критеріями, по яким я їх вибирав, це, прежде всего, общение з головними тренерами. Мені дали дуже хорошу характеристику. Я приїжджав, смотрел несколько игр, мої помощники именно присутствовали на матчах. Команда вже провела перше відкрите тренування на НСК «Олімпійський». За ним слідкували більше 4000 вболівальників. Особливими гостями стали діти з родин військовослужбовців, які зараз служать в АТО. До слова, збірну ще до першої гри відбору вже масштабно підтримують фани. Прикордонники записали звернення до всіх членів команди просто з передової. Бійці навіть завітали на збори до команди. Валерій Данилевич, полковник Західного регіонального управління Держприкордонслужби, приїхав із Мар'їнки із бойовим прапором для гравців і особливим подарунком з лінії розмежування. На цей тризуб пішли 127 гільз і заруб із блокпосту на нульовому кілометрі. Його навіть було опасно зняти. Реально, люди ризикували, щоб зняти, тому що треба було до темноти і, в принципі, хлопці зняли, щоб вам передати. Підготували, що можна було з підручних засобів зробити такий знак тризуб. Гільзи використовувалися після відбиття чергової ДРГ. Перша гра пройде з Ісландією. Це буде відбіркова зустріч до чемпіонату. Цікаво, що, за словами головного тренера, із капітаном збірної команда визначиться тільки в останній момент. Анна Черненко, Ігор Мельник, «Вісті».